Раніше вони були як сіамські близнюки. Дві голови, але одне тіло. Відтепер поліграфіст поліграфісту більше не брат і навіть не друг. Створені як єдиний організм, два підприємства вийшли на стежину війни. Я теж маю права, і на мою користь є два рішення. Ви найнята людина на роботу. Товариство «Поліграфіст-2» займається господарською діяльністю і виробництвом. Товариству «Поліграфіст» належать основні засоби, значна частина обладнання і все майно і приміщення, які знаходяться за адресою Курчатова, 8. А мій опонент має частку 33% в товаристві з обмеженою відповідальністю «Поліграфіст-2». Ще його дружина має 8% і всього, маючи 41%, він поставив діяльність підприємства на грань банкротства. Це керівник поліграфіста Сергій Федоченко. Він очолював обидва підприємства, володіючи 100% акцій поліграфіста та 49% поліграфіста-2 аж до березня цього року. Проте навесні, після того, як колектив висловив йому недовіру, на чолі поліграфіста-2 інший керівник – Віктор Омельянчук. Хоча вже згодом суд визнав процедуру призначення нового директора незаконною. На підставі протоколу рішення зборів засновників від 6 березня, який був визнаний судом недійсним, внесено вже в реєстр, скасовано ті пункти, які стосуються установчих документів. Пункт, який стосується подати в реєстр, відновити мене як керівника, зобов'язано виконати товариство. За словами бізнесмена, з весни 2015 року ТОВ «Поліграфіст-2» систематично боргує орендну плату. Тому угоду з товариством на оренду приміщення та обладнання Сергій Федоченко вирішив розірвати. У відповідь Віктор Омельянчук зажадав демонтувати устаткування, а бізнес будувати вже на новому місці – у цехах заводу «Катіон». Це один організм, розумієте? Приміщення, в яких знаходиться обладнання, трудовий колектив, матеріальні засоби – це все є одне ціле. Його неможливо розділити, не зруйнувавши роботу підприємства. А от у іншої сторони конфлікту – свої аргументи. На жаль, під час приїзду нашої знімальної групи самого пана Омельянчука застати не вдалося. Про причини конфронтації говорить його заступник Павло Загоровський. Наголошує, Сергій Федоченко не цікавився життям колективу та ігнорував загальні збори. Одноосібно хотів керувати і поліграфістом першим, і поліграфістом другим. Сергій Федоченко найняв охорону, яка перешкоджає працівникам «Поліграфіста-2» потрапити на роботу. Більшість людей досі не визначилися, з ким лишаться врешті-решт. Поки нам пропонують свої варіанти, я думаю, що це ще буде хоча б тиждень, тоді ми зможемо оприділитися. Натомість Василь Кухар не вагається. Чоловік збирається піти за Віктором Омельянчуком. Я працюю в «Поліграфісті-2», так як я в ньому працював і буду працювати. Якщо не буде, значить я працювати не буду. Я просто буду безробітним, скажімо так. Ну, я не буду працювати в другий там «Поліграфіст-1» там, чи що. Чому така моя позиція? Моя позиція за те, що у мене до керівників повага тоді, коли керівництво поруч зі мною. До речі, за 15 років існування фінансове управління справами «Поліграфіста-2» фактично здійснював саме Сергій Федоченко. Працівники отримували пристойну зарплату – в середньому 3 тисячі гривень на місяць. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.